Хорошо. Десант! Десант! Земля! Упала апарель. Наша задача була вибити противника, знайти його, знищити, після того забезпечити туди просування наших суміжних підрозділів, які би там закріпилися. Сам Степногірськ, він, якщо подивитися на картах висот, він має пріоритетну висоту. Тому, якщо противник зайде на Степногірськ і зуміє там закріпитися і підтягнути туди свої засоби БПЛА, також це, звісно, все зміщає і артилерію ближче, ствольну артилерію. Це вже дає для подальших їхніх намірів і дій перевагу. Тому що далі Григорівка-Веселянка, яка йде після Степногірська, вона в пріоритеті в низині. Через погодні умови їм вдалося потрохи просачуватися в різні місця. І ми знали, що вони накопичуються. Для того, щоб потім назбирати більше 30-40 людей, закріпитися, підтягнути ще свої сили і потім зайти в місто іменно зі штурмовими діями. В даному випадку вибір був на техніку, тому що ми розуміли, на техніці в даний час по цій задачі реальніше заїхати і зробити цю задачу, чим відправити їх на пішому варіанті. Тобто з техніки використовували страйкери І Макс Про. Угу. З цим не стикаєшся кожного дня. Оце справді зайти під самі позиції до ворога. Техніку готували декілька днів до виїзду, акцентували увагу на роботу пневмопідвізки, роботу гідравліки, щоб мінний трал працював так, як воно має бути. Сука, виключаю камеру, щось йобне, блядь! Вічно виключу камеру і щось йобне! І дуже велику увагу приділяли системі автопідкачки коліс, тому що від різних осколків, шипів, колеса пробивались, а з пробитими колесами далеко не заїдеш. Продивлялися дорогу на рахунок мінувань. Але як ти не крути, ми великі мінування якісь ми знімаємо, ждунів знімаємо, яких на трасі розставляє противник. Але дрібні мінування, ти їх так не роздивишся. Я розумію, що у вас було 2 штурми, тобто один був на техніці, на броні в зимовий період часу, а другий був вже весняний період часу. Філігранна робота, потрішки їх ліквідували, і коли ми вже підійшли до того моменту, що у нас залишилася одна вулиця, розділена на 2 лінії будинків, цю задачу вже потрібно було зробити одним так махом, щоб не дати і шансу противнику контратакувати. Йобана бомба, сука! Перший заїзд був сліпу, я був і водитель, і камера, і навігатор. І навігатор розказував дорогу, тому що і мені камеру дуже часто протирав, бо камера Просто не було пилюці. видно. Я нічого не бачу, куди мені їхати. Він чуть-чуть лівіше, чуть-чуть правіше. Добре, отак тримай. І от дійсно всліпу не бачив взагалі нічого, ні через камеру, ні через тримплекса. І чисто довірився йому. Як він казав, повертати, так і їхав. Я помітив здалека дрон, кричив, що FPV. З першого пострілу його збиваю, він так починає падати на бок. Але як потім оказалося, він збив нам антенну зв'язку, і ми були без зв'язку, без внутрішнього. От тоді я справді занервничав, що в мене немає зв'язку з хлопцями, я їх не чую. От рвали зв'язки, кричали, як тільки можемо. Пацани, я вас не чую! Я без зв'язку! Ми під'їжджаємо, водій зупиняється, я відкриваю вогонь, починаю працювати. Під час подаю команду десант, ряда відкривається, вони десантуються, я їх вогнем перекриваю, щоб вони нормально відійшли. Десант! Земля!
Упала апарель. Поки ми туди їхали, я теж відпрацьовував по тих будинках, щоб вони безпечно могли типу, в них якби зайти. Ну, знаючи, що там вже менш більш нікого нема. Камера! Поки їхала техніка, що зробила погода, погода змінилася. В них відразу час, який був закладений на нормальні обставини, да, по роботі, в них вже зменшився відразу вдвічі. Коли ми висадилися з техніки і йшли, все виглядає майже по-іншому, тому що там виявилася трава висока по шию. Тільки під ноги, будь ласка, уважно. Вона була мокра від роси, там були оптоволокно переплетене з сітками, заборами, Як ви парканами. от в цих умовах просувалися От так вперед? ми просувалися обережно і одночасно динамічно, прокидували гранатами кожний підвал, кожну яму. Вона здорова, так? Для підсилення нашої вогневої міці у нас було дуже мало. В мене був ручний гранатомет Heckler & Koch 320 однозарядний. Я стріляв туди на дистанції, щоб хлопці нормально могли зайняти свої позиції. Коли ми висадилися, в них був шок. Вони побачили техніку, стріляє кулемет, стріляє ручний гранатомет. Противник вже спрямував туди засоби БПЛА на враження, це FPV. Тікай. Сюди, братан. Да. Щось почав. Я думаю, вони шоковані, і наше командування теж приємно здивоване. Ми знищили 19 дронів, FPV-дронів і дронів-розвідників, які на нас були направлені ворогом. Братан Мавік нас не побачив, а FPV-шка нахуй, блядь. Будь зразу їбашить і бігти. Працювали так, я сказав, щоб коли 6 стріляють по дронах, 2 не вели вогонь, а чекали момент, коли будуть перезаряджатися ті, хто стріляв, або в когось затикання, і в той момент почали стріляти. Так у нас було перекрито повністю повітряна ділянка над нами. Плюси. Да, готовий. Були вимушені працювати швидко, якісно, в полон нікого не брали. Тому що, в принципі, із противника ніхто і не хотів здаватися. Ми побачили різницю між тими воєнними, які там зі сторони ворога були. Одні були добре екіпіровані і заряжені в кожного по 12 підсумків, 8 гранат. Тобто там не було цієї їхньої зеленої жаби, там були мультиками. Ну, було замітно, що вони фізично краще підготовлені і були агресивніші. Зачистка відбувалася поетапно. Ми розуміли, що ми не можемо нахльостом забрати і зайти, просто собі зачистити весь Степногірськ. Хоча у нас сил достатньо для цього. Але фактично, якщо говоримо про реальність, то це нереально зробити, тому що втрати будуть максимально великі. Тому ми розбили по фазам, по кусочкам, як так скажуть, нарізати пирог, да, от, і пішли по кусочку відкусувати. Ну, Сергій, дивися, вон де є цей, цим грубероїдом настелено. То по-любому плити. Приходимо зараз до того, що ми працюємо виключно малими групами. От, і іноді 3 людини може зробити більше роботи, ніж би зробило, наприклад, 20 людей. Якщо грамотно це все аналізувати і планувати, то, в принципі, будь-де можна працювати і з технікою, і без техніки. Все, чисто. Чисто. Плюс. Що для вас особисто означала зачистка Степногірська? Відсунути їх далі, щоб вони були далі від Запоріжжя. Не доставала не артилерія, щоб FPV-шникам їхнім було важче працювати. Для мене це перемогти зло. Вони просто настояще, абсолютне зло для мене.